Бойові позиції наших воїнів поблизу населеного пункту Трьохізбинка, що на Луганщині, спокійними не назвеш. Окупанти всіляко намагаються спровокувати наших бійців і дестабілізувати обстановку. Противник, користуючись особливостями місцевості, намагається проникнути на нашу територію для вчинення протиправних дій. Це робота ДРГ. Це застосування різного роду зброї. Українські захисники наголошують, що налаштовані по-бойовому і на своєму напрямку прориву противника вони точно не допустять. Яна Загорська, Сергій Жуковський, військове телебачення.